Мітинг реквієм пам'яті героїв Крут провели у Чернівцях. На центральній площі міста активісти вшанували героїв студентів і гімназистів, котрі у 1918 році вступили в нерівний бій з Червоною гвардією. Як згадали бійців-сучасники, дивіться далі в сюжеті. На центральній площі міста виклали свічками слово «Крути» та підняли червоно-чорний прапор. Чернівецькі активісти влаштували мітинг реквієм у пам'ять про бій під Крутами, який відбувся 29 січня 1918 року. Люди повинні пам'ятати тих героїв, які загинули тоді, молодих студентів, і повинні розуміти, що точно такі ж самі герої зараз захищають нашу незалежність в зоні антитерористичної операції. Цей бій тривав близько 5 годин між 4-тисячним підрозділом Червоної гвардії під проводом Михайла Муравйова та загоном із київських курсантів і козаків вільного козацтва, що загалом нараховував близько 400 вояків. Наступ ворога було зупинено і здійснено організований відступ, руйнуючи за собою колії і мости. Це надало змогу українській делегації укласти Брест-Литовський мирний договір, який врятував молоду українську державність. Коли більшовики пішли на Україну, та як не було армії, пішли тільки студенти. І зараз у нас відбувається то саме. Із-за безпечності нашої колишньої влади було знищено наше українське військо. І зараз ми переживаємо ту саму російську агресію. І слава Богу, що наше українське військо змогло мобілізуватися завдяки волонтерам. Активісти читали вірші, присвячені воїнам, які загинули під Крутами, слухали пісні. Всі учасники взяли участь у молитві за душі героїв, котрі віддали своє життя 98 років тому. Душі рабів твоїх спасе упокой і збережи їх у блаженній житті. Олександр Докін, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.